відкриємо Слово Боже, перед нами є велике служіння, це спомин про страждання нашого Господа. І перед тим, як ми відкриваємо старий заповіт, книгу пророка Захарії, 12 розділ, я думав, чому? Бог повів мене, я ось цими днями і вчора роздумував, і Уранці я ще пробудився, читав це місце писання. Чому і старого заповіту? Чому я буду читати це місце з 10-го віршу? І тепер, коли брат співав цей псалом, я зрозумів. Слава Господу. Чому the whole week I was, or last couple days, I was thinking about this scripture, and I was kind of wondering why I'm thinking about the old testament scripture, but after the song was sang, it kind of came together. І я думаю, ви зрозумієте, Господь нам. Книга пророка Захарій, 12 розділ Z Z і 10-й текст. Ми Z читаємо 10-й текст. А на Давидів Дім та на Єрусалимського мешканця я вилю Духа милості та молитви. І буду дивитись на мене, кого прокололи. And I will pour out on the house of David and on the inhabitants of Jerusalem the spirit of grace and supplication. Uh, then they will look on me, whom they pierced. Yes, they will mourn for him as one mourns for his only son, and grieve for him. As one grieves for a firstborn. And the key of this verse they will look at me. And uh, the, the topic of my uh, sermon today is What do you see when you look at the cross?

бачите із центрального Христа? What we can see uh, from the cross. Що ви бачите, коли дивитесь на хрест? What do you see when you look at the cross? І тут написано: "А на Давидів дім, та на Єрусалимського мешканця я вилю духа милості та молитви". He said and I will pour on the house of David and an inhabitant Jerusalem the spirit of grace and supplication. Наперед забігаючи для того щоб побачити на Хресті, що там є. In order to see what is on the cross. Потрібна милість. Не людська, а Божа милість. God's grace. Потрібна молитва, щоб розглянути, що там на центральному Хресті було. For us and in the in the center cross. Що ви бачите, коли дивитеся на Хрест? What do you see when you behold the cross? Тільки почалося зібрання і почалася молитва. Just when the service began and the prayer began. Почалося прославлення. There was worship. І Бог нас підводив. And God has brought us to. І особливо через цей псалом який співав брат. And what brother sang. Щоб ми подивилися з вами на центральний хрест. That we would look at the cross in the center. І будуть дивитись на мене, кого прокололи. Перше, я хотів би, щоб ми Прочитали місце Писання, яке записано Євангелія від Матвія, 27 розділ, 41, 43 вірш Євангелія від Матвія. Перші, хто дивився на хрест, на якому висів Ісус Христос, це були священники і старійщини. And the Scripture says they will look at me, whom they pierce. Let's look at Matthew, chapter 27. You know, the first people that saw Jesus on the cross were Pharisees. Так само ж і первосвященники з книжниками та старшими насміхались і говорили слідуючи 42 й вірш. And so the also were and the and він інших спасав, а само себе не може спасти, коли цар він Ізраїлів, нехай зайде тепер із Христа, і ми повіримо йому. And they mocked him in, this, uh, in the following way. He saved others, himself he cannot save. If he is the king of uh, Israel, let him come down from the cross and we will believe him. You know, they, they, were, they were looking at the cross without mercy and without supplication. When they uh, looked at the cross in the middle, They did not see the one who loved. Але вони бачили ворога для своєї країни і для себе особисто. Тому що хто був на середньому cross. Він говорив правду. Він знав, що в їхніх серцях. Він знав, що в їхніх домах. Він знав все. І правда завжди є болючою. And you know the truth always hurts. І коли вони вони дивилися на хрест, бачили не Спасителя. And when they looked at the cross, they did not see a savior. Але вони бачили ворога. enemy. Сьогодні лукавий, він подібно як усі відволікти все людство від центрального And you know, the enemy today, just like the priests of that time, uh, wants to divert your attention from the cross in the middle. Щоб

і майбутнє. And he sees our future. Каже Нафанаїл, коли he, прийшов до нього. He said Nathaniel when he came to Nathaniel. Каже, ось чоловік, якому нема жодного підступу. He said, here's a man that has uh, no evil. Тому що він перед цим сказав, а що може бути для Андрію доброго із Назарету? Because, you know, Натаніал uh, said to Andrew, you know, what can there be c what good can come out of neз ще на початку служіння як лукаві посіяв цього насіння неправди й невірства відносно Христа? You know, from the very became of ministry of Christ, the enemy try to uh, uh, discourage Christ. І тоді заговорила правда. But the truth spoke. Каже, Нафанаїл, перш ніж тебе покликано. He said before you were called. Я бачив тебе під смоковницею. Nathaniel, I saw you uh, by the fig tree. Все змінилося. Things changed. Ти справді син Божий. And then he says you truly is the son of God. Ти справді син Божий. You Самарянку, з якою мав зустріч Христос. You know the Samaritan woman that Jesus met? Якоби ці фарисеї і книжники, про яких ми говорили. You know, the Pharisees and Sadducees, the one who talked about they would have stoned her. Yet when he spoke to her, he looked into her heart. Your problem, her soul, her spirit, her family. And she said, I see that you are a pro. What do you see when you look at the cross? Right. Right father, he you know, he is no longer on the cross, right now, he's at the right hand of his father, but he wants to show us something from that middle cross. He wants us to see the love that uh, we heard that about we today. the spirit and experience the spirit of grace and supplication or of prayer. and everything that is done in this world, it is done with a purpose to steer away your attention from the cross. In the middle. but we have a privilege today. as we pray for the symbols of the blood and the body, come closer to this cross in the middle. Другі люди, які стояли біля хреста. То були римські вояки. Що вони побачили на центральному хресті? Коли ми читаємо слово Боже, Іван для від Луки 23 розділ 35 вірш. 23 розділ, 35 вірш Іван для від Луки включить будь ласка. Що бачили люди, які так близько стояли біля Христа. Спочатку ми побачимо людей, а There's... люди стояли і дивились, і насміхались з ними, і старшини, говорячи він. You know, the people stood looking, and even rulers with them sneered. They were saying, He saved others. Let him save himself if uh, he is the Christ, the chosen of God. There were people, their names are not in here, and they stood. And they had the same opinion as the Pharisees and Sadducees about the cross. And they were mocking. Because they heard that he's going to destroy the temple and in three days restore the temple. You know, when the disciples uh, were pointing his attention uh, to the, the beautiful temple. Настане час, коли камня на камні не станеться тут. And then Jesus said there won't be uh, a uh, stone upon stone in this place. Він говорив про те, що він на третій день воскресне. Він говорив не про храм, а про своє тіло. І вони сміялися, що він не може зійти відбудувати храм. And they were mocking him. And they said, Hey, why don't you come off the cross? Uh, and restore the temple. He was talking about his body. Він не тільки про тіло говорив, він про вас і про мене говорив. Його чад. Ми цим золотом є. Ми цим сріблом є. І ми сьогодні радіємо. Ми не сміємось, як ці книжники, як ці люди, але ми інколи, коли спочиває дух милості і молитви, ми плачемо і дякуємо за Центральний Хрест. І коли спирт милості і саплікації прийшов до нас, ми кріли, And we respect the cross. Ми відкриємо псалом, 21, 18 вірш 21 псалом, 18 вірш. Що говорив автор цього псалму Це місіанський псалом. Псалом 21, 18 вірш. Psalm 21,18. 18 вірш, будь ласка, включіть. 21 псалом, 18 вірш. Бо пси оточили мене, обліг мене нафтоп злочинців прокололи вони мої руки та ноги мої це місіанський псалом говорить про те що ми чули ці люди сміялись плювали і прокололи Христа for the dogs have surrounded me the congregation of the wicked has enclosed me they pierced my hands and my feet and that's what we've been uh, discussing about these uh uh the Pharisees and the people and they were mocking him and that's the dogs коли ми дивимося по третє, хто ще стояв і дивився на хрест? Who else were around the cross? Let's look говорили, Римські вояки дивились на хрест. Що вони там бачили? And uh, before this we talked about Roman uh, soldiers. What did they see? Євангелія від Івана, 19 розділ, 23 і 24 вірш. Відкрийте, будь ласка, цей текст. Євангелія від Івана, 19 розділ, 23 вірш. Що вони, які були так близько біля цього Христа, що вони бачили, коли дивились на Нього? Іван від Івана, 19 розділ, 23 вірш. Ісус вже відповідає, говорячи. Надійшла, я перепрошую, 20 -й, 19 -й вірш, 23. -й. 19 -й розділ перепрошую, 19 розділ і 23 вірш. 19 розділ Іван від Івана. Натін 23. Perfect. Then the soldiers they had crucified Jesus, took his garment made four parts to each soldier and also the tunic Коли вони дивилися на Голговський хрест, на центральний хрест, що вони бачили? Вендейлок та крас воде вони не бачили Спасителя, денсі savior. Вони не бачили того, який наповнений любов'ю. filled with love. Ну вони побачили they saw his clothing. яка була коштовна. They saw his garments that were цінна. valuable. Вони дивилися на матеріальні речі. They looked at the material things. І сьогодні в сучасному світі так багато людей, коли дивляться на центральний хрест. And you know a lot of people in current day when they look at the cross. Вони в більшості бачать матеріальні речі. They see money. Вони подібно як ті люди ходять і хочуть, щоб мати благословення, як біля того. And they walk around this cross and they want to get the blessing from God. Каже, чому ви мене шукали? You know like by the Uh, by the, by the uh, lake, he said, why, were you, why are you looking for me? You were looking for me because you ate bread and you were filled. And a whole category of people that are looking at the cross to get material blessings. You know, but we know that those that Love the Lord and serve God. God blesses them financially. And they were, uh, they were trying to uh, divide the clothing. But God has reeled us more when we look at the cross. We do not try to separate the garments. We, uh, we divide the His body. The blessings of God, they come out of that. They put out for our spirit, for our soul and for our flesh, for our children, for the church, for the people of God, glory to God. They saw material. Слідуючи, ще були люди, які дивилися на на Ісуса Христа центральному And yet there was another category of people. Ми бачимо двох розбійників. We see

Одна біль. Same pain. Одне пережиття. Same experience. А один, хто дивиться, бачить одне. One of them sees one, uh, one side. Другий дивиться на ту саму картину, бачить інше. And another uh, thief is looking the same way, but he sees different дух милості. On one uh, guy comes the spirit of grace, supplication. А на невірства. The other guy is experienced. Ми побачимо, як один із розбійників дивився на Христа. А один Із розп'ятих злочинників став зневажати його і говорити: чи ти не Христос, то спаси себе і нас. Але по правді він Христос. But in truth, he was Christ. І він не тільки спас, зараз ми будемо дивитися одного із них. And він спас мене і вас. Він зараз спасає під час цього зібрання. And in this during the service. He is saving here and in other churches. And those people that are gonna fill the seats. He is going to save those. Those. They're gonna take the microphone, they're gonna take the Bible. And they will become the blessing for him punished. А як ви сьогодні дивитеся? How do you look at the cross? Чи ви дивитеся на нього як на того, який потерпів поразку? Do you look at the one who is punished? Чи ви зараз можете подивитися так, як подивився інший розмінник, який також мав біль? Or are you looking at the one uh, like the other thief who also had a pain? Що він побачив? What did the other one saw? І я думаю, що на нього зійшов дух милості. so I believe that the spirit of grace came upon him. Дух молитви. Коли ми дивимося Євангеліє також від Луки, 23 розділ, 41 і 43 вірш. 41-го верша. Що він побачив? Коли мав можливості подивитися, як книжники і фарисеї не мав можливості, як ми сьогодні димося так в свободі, сьогодні назад, що він побачив? 41-й вірш, включіть, будь ласка, ворот третій російський кінки. А ми справедливо засуджені і належну заплату за вчинки свої беремо. Цей же жодного зла не вчинив. are just Uh, justly, for we received the due reward for our deeds. But this man has done nothing wrong. 42. Verse 42. Then he said to Jesus, Lord, remember me when you come into your kingdom. The one who is uh, nailed. He is be spragnuti. He is thirsty. In Christ His saw, saw Saviour. When we are uh, posing this question, what do you see? Maybe you are uh, nailed by the problems of your life. Uh, circumstances are really pressing hard on you. І ви не знаєте, що далі відбудеться в вашому житті. Really Серед цієї болі вашої. Pain, Серед цих випробувань і труднощів. Подивіться, як подивився цей розбійник. Look Господи, спогадай мене. не в царстві тільки своєму, в церкві твоїй. Дома моєму. На праці.

і дух молитви. І дякую йому, що він допоміг і нашим вухам сердечним почути його голос. І що він живе серед нас і в нас. Слава Господу. Ще один чоловік, який також стояв біля Христа, коли ми говоримо, що ви бачите, коли дивитесь на хрест, це сотник. Let's look at one more person who was in the area and that was the centurion. 40, 23 розділ, 47 вірш, будь ласка, включіть цей 47. розділ, 47 вірш. Коли сотник віддавав накази, щоб розп'яти його,

І коли сотник побачив, що, що сталося. Oh, he observed all of this happening. У вічності ми ще будемо багато часів проводити і буде Дух Святий давати розуміння, що там сталося. You know, and when we go into eternity, Holy Spirit will explain even more what really happened on the cross. Я обмежений і ви обмежені. щоб передати і зрозуміти, що сталося на Голгофському хресті. Но коли він побачив те що сталося. одного дня ми побачили через служіння. And one day we also saw all this, through the word of God, through the love of God, what happened on the cross of Calvary. And you know, maybe at that time, we also like the centurion said, truly, this, was, uh, this man was holy. He was a son of God, glory to Jesus. This was a righteous man, or another scripture says he was the son of God. І саме головне, що він там зробив, він Бога прославив. And the most important thing what he what Center did he glorified God. Я так дякую Богу, що на Давидів дім та на Єрусалимського мешканця я вильову духа, милості, молитви, і будуть дивитися на мене і прославляти його. Слава Господу! Будуть плакати, сукрушатися. І коли ми говоримо, що ви бачите, коли дивитеся на Голгофський

And weaknesses do you see a way out of <laughs> your problems or from these sicknesses from these uh, heavy burdens when I looked at my in my time my life was changed my uh, life of my kids were transformed your life was changed Що ви бачите, коли дивитеся на центральний хрест? Ви бачите те, що сьогодні брат співав. Любов, який по-іншому не міг поступити. What brother sang about? Може, в свій час ми сміялись. Maybe at some point we were mocking. Може, казали, чому ти нас не спасаєш? Чому ти не забрав біль? Чому ти своєчасно не прийшов? Why didn't you come in in, in the time? Но коли б я дав вам But if I give you the microphone. Скільки було б свідоцтв How many testimonies we would have here. Що той прийшов. That he did come. Допоміг нам. He helped me. Змінив обставини. He changed the circumstances. І he силу. He blessed. Слава Ісусу. Glory to God. Я так дякую, коли ваша церква, я був минулому році, ви дивились з вірою на цей центральний хрест, щоб від нього мати милість і благословення цьому дому. As last year I was here, Uh you were looking at the cross and you were praying for the miracle for this Через building. Все, ви дивились подібно як ті люди в ізраїльському народі на того змія. And вони отримали благословення. As you were looking and beholding this uh, cross, you got the blessing. І було я бажання. So Закимчині. Коли ми I come читаємо Писання до євреїв, я побажаю вам всім, братам і сестрам, 12 розділ, другий вірш, дивлячись на Ісуса, на начальника виконавця віри, що замість радості, яка була перед Ним, перетерпів Христа, не звертавши уваги на сором, і сію по правиці престолу Божого. Щоб у нас радість була. Hebrews chapter 12, verse 2. Looking Unto Jesus, the author and finisher of our faith, who for the joy that was set before him endured the cross, despising the shame, and has sat down at the right hand. Of the throne of God, that our children would have joy, our grandchildren would have joy, even grand-grandchildren. For what he has done, look at the author and the finisher of our faith, and you will be blessed. I really want to thank God for this.